Удар поворотом, один до такий перший м'яч, що Динамо у цьому поєдинку. Хороше підключення зараз Миколенка на 12-й хвилині поєдинку. Дуже вчасна поява. І як наслідок, спокійним виразом обличчя. Мінімізуюча, скажімо так, шанс на втрату. Караваєв тим часом на дальню стійку. Можна її спробувати закрити. М'яч не потрапляє до воріт, але у Русина шанс. І він ним скористався, зігравши на добивання. 2-0 Назарій Русин. Для психології це те, що треба, відзначається в цьому епізоді. Назарій Русин позаминулу зиму пропустив. Тоді, коли він дебютував в основі, ви пам'ятаєте, в першій частині сезону одразу забив у Скандербео в єврокубковому матчі. Тим часом виконався Кадірі на суперника, і тепер вже проблеми виникають. Динамо, контратака суперника, і лише Кадар біля своїх воріт. Ось тільки зараз Кадірі опиняється у своєму штрафному. Тут ще відтягується Миколенко із флангу. Забувши про якісь ось ці більш сумбурні дії, які не потрібні, хоча от знову ж таки пас не прочитаний, і як наслідок міг бути дуже перспективний удар, тягне цей м'яч Денис Бойко. Хоча був знову ж таки непростим, і реакція хороша у цьому випадку, потребує зайвого, але він таким і насправді не буде, компліменту на адресу воротаря київського клубу, який одразу ж повертає м'яч до гри, намагаючись допомогти польовим гравцям спробувати організувати швидкий перехід від оборони до атаки. І Шабана, обидва вміють грати головою, хоча в цьому випадку, як бачимо, виходить із воріт голкіпер Невчі. Підбирання за Цитейшвілі, не замудар Цитейшвілі. Зараз удар поворотом буде Бойко. Нібито тягнув цей м'яч, але все ж таки занадто сильний удар. І перший м'яч від Невчі. Колектив, який поступово виходить з-під навантажень, який отримав на старті збору в Туреччині. Хороший пас у відкриту зону на Цитейшвілі до штрафного майданчика. І Соль має бити в один дотик справа, іспанець. Шабанов. Піваріч себе пропонує. Шабанов тим часом вертикаль дає на Вербіча. Вербіч і Цитейшвілі майже, звично, перебувають в центрі, а тим часом удар поворотом хороший здалеку в плані щільності. Гіо сам б'є навіть поворотом, фактично, я б це так назвав, ніж якимось там навісом.